Минулої доби проросійські бойовики здійснили потужну атаку, внаслідок чого під вогнем опинилися Талаківка, Новотроїцьке, Лебединське та Широкине. Використали при цьому артилерію міномети великого калібру, зенітні установки та БМП. Про це повідомив прес-секретар штабу АТО на Маріупольському напрямку Олександр Кінсфатер. За його словами, вогонь вівся з окупованих населених пунктів Саханка, Пікузи, це колишнє Комінтернове та південне, колишнє Ленінське. Минулої доби українські військовослужбовці п'ять разів давали. Гідну відсіч ворогу. це сталося у широкиному талаківці та славному. Росія повинна вивести війська з Донбасу. Вибори там неможливі. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила дві резолюції по Україні про політичні наслідки російської агресії і про порушення прав людини на окупованих територіях. У назві першої доповіді слово криза замінили на російську агресію. Відтак закликають Росію відкликати свої війська з території України і припинити військове постачання терористів. А вибори на окупованому Донбасі асамблея вважає неможливими у нинішніх умовах залякування і безкарності. Зі сторони бойовиків Пар'є вирішила економічні санкції проти Росії повинні зберігатися. Крім того, вибори до Держдуми Російської Федерації в Криму вважають незаконними. Легітимність російського парламенту Пар'є ставить під питання. Також визнано дії проросійської влади в Криму загрожують існуванню кримсько-татарської громади. Парламентська асамблея Ради Європи, зокрема, засудила заборону меджлісу і репресії кримських татар. Без світла в Україні залишається 276 населених пунктів. Найбільше в Одеській області. Про це заявляють українські рятувальники. Наразі до відновлення енергопостачання залучені бригади Обленерго через стихійне лихо на Одещині оголошено надзвичайний стан. Троє людей загинули, серед них дитина. Договір з Україною щодо нафтопродуктів розірвала Росія. Відповідну постанову підписав російський прем'єр Дмитро Медведів. Ця угода діяла понад 10 років. До вересня цього року наша держава імпортувала майже 5,5 мільйонів тонн нафтопродуктів на загальну суму більше 2 мільярдів доларів. Найбільше із Білорусі. Майже 700 майбутніх поліцейських присягнули у Києві на вірність України. Присягу працівника нацполіції склали першокурсники Національної академії внутрішніх справ. За 95-річну історію академії внутрішніх справ вона стала справжнім флагманом відомчої освіти. Тому привітати курсантів з такою особливою подією приїхав особисто міністр внутрішніх справ Арсен Ваков. У вільнюсі назвали площу на честь України. Про це повідомили в прес-службі посольства Литви в нашій державі. Це такий дружній жест у відповідь, адже у Києві назвали сквер Литва. Повідомили в дипломатичному відомстві. Литва нагадаємо, усіляко підтримує Україну і висловлюється за збереження санкцій щодо Росії. В Україні в цьому сезоні циркулюватимуть три штами грипу: Каліфорнія, Гонконг і Брисбен. Кожен з них має певну групу ризику. Про це повідомила головний позаштатний інфекціоніст Міністерства охорони здоров'я України Ольга Голубовська. Водночас вона висловила сподівання, що штам грипу H1N1, який є надзвичайно агресивним, домінувати не буде. Нагадують медики українцям і про вакцинацію. Щеплення радять робити усім, хто в групі ризику. В прокаті стартував перший український повнометражний анімаційний мультфільм в 3D-форматі Мики та Кожум'яка. Стрічка створена за підтримки Держкіно України та представлена на Канському кінофестивалі у 2016 році, де отримала контракти на прокат у 20 країнах світу. Працювали над мультфільмом два роки, озвучували мультяшних персонажів. Популярні українські актори, київську прем'єру відвідала перша леді країни Марина Порошенко.